Тетяни Строкач перемога. Перемога здійснилась нарешті, наші мрії, бажання усі. Знов ще бачив птахи на черешні, і баштан заіскрився в росі. Перемога, хлюпочеться море, і у горах сховався туман. А повітря і чисте прозоре, і міста зродилися з ран. Перемога, зустрілись родини, і любіми, і цілунки, і сміх. Поглядай, щасливої днини, з небес тих, хто мир наш зберіг. Перемога, вам шани, герої, і наша віра, надія, любов. Ворогів ми здолали в боях, хай молитва до неба полине. І майорить український наш тяг, учениця 3-го В класу Пагірель Марія.